Оголошено набор на 109 вакантних посад, з яких 105 – це посади молодшого начальницького складу, тобто переважно посади поліцейських, майже во всіх територіальних підрозділах поліції Хмельниччини, а також 4 посади офіцерського складу. Основні вимоги до кандидата – це перше – це бажання служити, друге – віковий ценз – це з 18 років. Ну, наявність освіти вищої передбачено лише на заміщення вакантних посад офіцерського складу, решта посад – це повна загальна середня освіта.